Я не можу сказати, що основна частина греблі була зруйнована, ні. Але все одно цього було достатньо для того, щоб вода почала переливатися. Її точно підривали значно більше разів. Не більше одного агрегата постійно працювало. На сьогоднішній день атаки переважно по електричному обладнанню ідуть і по об'єкту генерації. Гребля – це доволі потужна така бетонна споруда. І її зруйнувати зовнішніми факторами, я думаю, що можливо. Сьогодні ми знаходимося в обласному краєзнавчому музеї. Поруч зі мною історик Володимир Лінніков. І будемо говорити про історію Дніпровської гідроелектростанції. Пане Володимире, я вас вітаю. Доброго дня. Хочеться одразу розпочати з того, що від початку повномасштабної війни бачимо, як окупант обстрілює Дніпровську ГЕС. Це і 2022 рік, і 2023, і вже цьогоріч, в 2024. Але маємо в історії Дніпровської ГЕС також такі моменти, коли її підривали. Давайте розпочнемо з цього. 1941 рік, і це підрив, який був здійснений радянськими військами. Там було мінімум два вибухи. Перший – це аванкамерний міст, це ота частинка, якою зараз люди проїжджають з греблі на правий берег. Можливо, всі, хто їздять, звертали увагу, що в якийсь момент вони над водою, над аванкамерою. Але ж цього виявилося недостатньо, і тому вирішили зробити другим вибухом власне і частину греблі. Це приблизно 175 метрів в довжину, а якщо говорити про висоту, то з рівня верхньої патерни. Я не можу сказати, що основна частина греблі була зруйнована, ні. Але все одно цього було достатньо для того, щоб вода почала переливатися з рівня значно нижчого, ніж нормальний рівень переливу. Ну і це, звичайно, спричинило доволі багато різних проблем, і це так само призвело до людських жертв. Якщо говорити далі, то гребля була повністю відновлена, і частково відновлена взагалі робота всієї станції. У 1942 році практично роботи по завершенню греблі були закінчені. 1943 року до літа були готові 5 агрегатів, які могли давати промисловий струм. Хоча, знову ж таки, не більше одного агрегата постійно працювало, вони мінялися то один, то другий, то третій. Ну а далі перед німцями стала така ж сама проблема, як і перед радянськими військами у 41-му році. Тепер вже Червона армія наступала, і тому 14 жовтня 1943 року тепер вже німці підривають частину греблі. Вірогідно, був іще один невеличкий вибух 13 жовтня, але знову ж таки, це поки одна з гіпотез, тому що є такі дані в письмових джерелах, але нема просто інших підтверджень. Під час Другої світової війни її, ймовірно, підривали 4 рази? Ні. Її точно підривали значно більше разів, тому що німці
підривали греблю от або з 13 або 14 жовтня і аж до 29 грудня 1943 року. У німців було декілька підривів, і перший підрив – це якраз та частина, яка не дозволяла радянським військам використовувати греблю як міст, як переправу. Ну, а далі, в залежності від того, як тривали бойові дії, німці підривали то ту чи і то іншу частину для того, щоб понижувати рівень води у верхньому б'єфі і, відповідно, створювати сильну течію і підвищення води в нижньому б'єфі. Їм це було потрібно для того, щоб ускладнювати Червоній армії переправи. Якщо ми говоримо про наступ на Розумівському плацдармі, хоча це не зовсім точна назва, від Розумівського і до Біленького доволі широким фронтом Червона армія форсувала Дніпро. Але це форсування, воно ж теж не було одномоментним. І іноді бойові дії загострювалися, іноді трошечки вщухали, і от коли вони загострювалися, німці намагалися регулювати радянські переправи водою. Таким чином підриваючи? Так, підриваючи певні частини греблі для того, щоб понижувати рівень води зверху і, відповідно, підвищувати його знизу греблі. Ну і останній, такий доволі потужний і масивний вибух – це, власне, будівля самої станції. Зараз люди іноді плутають, вони іноді кажуть гребля, іноді кажуть гідростанція, гідроелектростанція, але насправді Дніпрельстан – це величезний комплекс споруд, де є і гребля, і станції. Спочатку це була одна станція, де, власне, знаходяться агрегати, які виробляють струм. І от німці 29 грудня 1943 року підривають будівлю станції, і, в принципі, не тільки будівлю, а і всю підводну частину. Те, що нормальна людина просто не бачить. І якщо говорити про результати, то радянський вибух на греблі був потужнішим, більш руйнівним, якщо ми говоримо про греблю. А от якщо ми говоримо про увесь комплекс, то німецькі вибухи значно більшої шкоди нанесли Дніпрельстану, ніж радянські вибухи на греблі. Ну, а далі починається друге відродження з 1944 року. Власне, все це і починається, але ще у 1943 році на греблі працювали спеціалісти вибухотехніки радянські. Вони намагалися з'ясувати, чи може бути якийсь там величезний вибух, який взагалі не дозволить форсувати Дніпро нижче Дніпрельстану. Вони зробили висновок, що такого величезного підриву бути не може, і командування прийняло рішення на форсування між Розумівкою і Біленьким. Ну, а далі, коли німці вже не контролювали ані правий, ані лівий береги, в 44-му році починаються дуже такі потужні роботи з витягання решток вибухових предметів, які все ж таки залишалися в тілі греблі. А після того, як сапери сказали, що все, можна працювати цивільним будівельникам, от тоді почалося оце друге відновлення. Тобто саму вибухівку під час Другої світової війни як радянська влада, так і вже німці закладали зсередини. Зсередини, абсолютно вірно. Це не були обстріли зовні чи авіабомби? Це не були обстріли чи авіабомби. Звичайно, я не можу виключати, що якась бомба випадково і потрапляла по тій самій греблі. Але, до речі, був такий нюанс, він був пов'язаний з тим, що
Радянські війська дуже інтенсивно бомбардували правий берег біля Дніпровської греблі. Чому так? Вирішили, що якщо німці планують підірвати, то у них є кабелі і вони будуть підривати все це за допомогою електрики. Судець в своїх спогадах говорив про те, що бомбами великих калібрів з літаків, а так само артилерією крупного калібру, от якраз і обробляли правий берег для того, щоб його повністю перепахати і таким чином знищити кабелі. Наскільки ця операція була успішна, наразі невідомо. Влучили вони в той кабель чи не влучили, сказати не можемо. Але якщо ви запитали про бомбардування, то от з радянського боку територія дійсно бомбардувалася. Якими були наслідки тоді після вибухів? Наслідки радянського вибуху – це зруйнований аванкамерний міст і приблизно 43 тисячі кубометрів бетону, які були висаджені радянським вибухом. Якщо говорити про німецькі наслідки, то це трошки менша частина по греблі, але повністю зруйнована станція. Повністю зруйнований аванкамерний міст, його там потім відновлювали. Зруйновані шлюзові ворота, зруйнована щитова стінка, зруйнована будівля гідроелектростанції. І за великим рахунком, друге відновлення – це фактично нова відбудова будівлі станції практично з нуля. В сучасному світі зараз, в сьогоденні, ми маємо ГЕС-1, ГЕС-2, так, машинний зал, дорожнє полотно, яке пролягає через саму греблю. Як тоді, коли ввели в експлуатацію ГЕС-1 і коли вже була створена ГЕС-2? На сьогодні вважається, що Дніпрельстан було побудовано з 1927 і до 1932 року. Але все ж таки це не відповідає дійсності і це такий ідеологічний штамп, який був прив'язаний до першої п'ятирічки. Треба було сказати, що п'ятирічка виконана. Що ж відбулося у 1932 році? Дійсно, гребля була збудована майже повністю, і вона тримала воду. Дійсно, була повністю збудована станція, і вона почала давати промисловий струм. Це абсолютно вірно. Але була величезна кількість недоробок. Греблю доробляли практично увесь 1933 рік. Що я маю на увазі? Це затвори, які тримають воду. Їх іноді називають щити Станея, це величезні такі залізні брами, відкриття яких дозволяє регулювати рівень води. І зараз те, що ми бачимо. Так. У 1933 році поставили два величезних портальних крани, які займаються якраз і відкриттям оцих водозливних отворів. І, зрештою, у 1933 році продовжували будувати шлюз і відкрили його лише 1 травня 1933 року. А далі були роботи, які ніхто ззовні не бачив. Справа в тому, що в машинній залі, ми іноді кажемо «стара машинна зала» або «ГЕС-1», знаходиться 9 основних гідроагрегатів і маленький 10-й агрегат місцевих потреб. Так от, агрегат місцевих потреб вже був готовий і 5 агрегатів давали промисловий струм. Але були іще 4, які монтувалися один там в 33-му році, а інші до 1939 року монтувалися потрошку.
Іноді кажуть, що була перша черга, друга черга, все йшло за планом. Насправді не так. Дійсно були дві черги, але всі дві черги повинні були бути завершені у 32-му році. Тому ми можемо констатувати, що будівництво греблі і станції тривало з 1927 і до 1939 року. ГЕС-2 – це практично десятиріччя, 70-ті роки. Там у 1969 році почалися певні роботи, але дуже багато було прив'язано до ювілеїв. 1970 рік – ювілей Леніна. 1980 рік – це теж ювілей Леніна, так? День народження. І лише у 1981 році вже Дніпрельстан запрацював от на ту потужність, яка в нього була закладена в 70-х роках. Плюс додався новий шлюз. І спочатку працювали два шлюзи, але останнім часом працював лише один новий. Старий був доволі давно вже закритий, в принципі. Сама гідроелектростанція складається з двох машинних залів, а та конструкція, яка масивна, яку ми всі бачимо, це власне гребля Дніпровської гідроелектростанції. Тобто, в принципі, на греблі вже знаходиться транспортна естакада, по якій рухається приватний громадський транспорт тощо. І на верхньому рівні греблі знаходяться опори для підкранових шляхів, для кранів, для підйому воріт. Окремою частиною конструкції є шлюзи. Те електротехнічне обладнання, яке також до комплексу гідроелектростанції входить. Добудовували консольну частину, але по ширині греблі, якщо ми розглядаємо, то відповідно половина ширини опирається на тіло греблі, дві полоси є консольною частиною, яка нависає. Під цими частинами є підпорки, які також опираються на стінки греблі. Тобто всі зусилля передаються на ту саму греблю. В тілі греблі зроблені закріплення для гребельної частини двох полос, які розташовані безпосередньо на тілі греблі. Конструкція транспортної естакади дозволяє розроблена таким чином, щоб залишатися досі надійною і довговічною. Звісно, що в процесі експлуатації транспортні динамічні впливи постійні на конструкцію естакади, що відбувається на опорі консольної частини, тобто це полоси руху з добудовані власне дві полоси з правого берега на лівий, і в закріпленнях частини інших двох полос в тілі греблі. Але на сьогоднішній день підтримується у задовільному стані,
скажімо так, оскільки, ну, якщо б вже була б якась аварійна ситуація, яка б виникла, ну, суто по експлуатаційних причинах, ну, то просто неможливо було б рухатися, бо рух був би обмежений. І якщо, наприклад, ворог захоче по ній бити, то, якщо так дуже грубо казати, то її більш ймовірніше зруйнувати? Ймовірніше, так. Да. Ймовірно, вона може бути зруйнована, якщо це спрямовано, по ній будуть бити. І частково, от, власне, це вже відбулося в останній масований обстріл. Тобто там край консольної частини, я дещо пошкоджений, організовували об'їзд. От, власне, як воно зараз і є. Це зал, де знаходяться експонати, фотографії, різноманітні документи, присвячені історії Дніпровської гідроелектростанції. Поруч зі мною – молодший науковий співробітник обласного краєзнавчого музею Віталій Малишев. Ми знаходимося біля міні-виставки. Російський терор Дніпровської гідроелектростанції присвячений саме цим подіям, обстрілам, терористичним атакам РФ на Дніпровську гідроелектростанцію. Ці експонати були передані якраз працівниками Дніпровської гідроелектростанції. Тут фрагменти – це туф рожевий, який використовувався при облицюванні машинної зали «Дніпро-ГЕС-1», фрагменти ракет «Х-101», також є фрагменти «С-300», «Шахеду-136». Також це алюміній, який поплавився з трансформатора, одного з трансформаторів під час однієї з атак. Вони важливі тим, що це документування і для майбутнього трибуналу щодо російських злочинів військових. Так, це і документування в пам'яті, історичній пам'яті народу, щоб і майбутні покоління пам'ятали, ну, про ці події. Чи приходять зараз відвідувачі і чи цікавляться, що це власне? Да, відвідувачі часто приходять, задають питання. Ця міні-виставка, вона використовується як доповнення до основної «Дніпро-ГЕС. Підкорення стихії». І, ну, люди часто цікавляться, задають такі різні питання від марки цементу, яка використовувалась при будівництві, до чому саме був обраний рожевий туф. А власне, чому саме? Стиль конструктивізму 20-30-х років. Він взагалі був так, митці були налаштовані на те, щоб ось робити таке гарне за допомогою таких промислових елементів – бетон, скло і так далі. Але ось ці елементи, особливо бетон, він же ж, ну, прямий, прямолінійний, він не дає об'єму. А ось цей туф рожевий, він якраз, якщо подивитися на якраз Дніпро-ГЕС-1 машинну залу, він такий як об'єм надає. Цим подобалося за однією з версій. Я можу навести приклад, коли ось 18 серпня совєтські війська, відступаючи, підірвали Дніпро-ГЕС. Багато іноземних журналістів, які під час побудови 27-32 років писали про якраз будівництво саме, вони випустили, ну, можна сказати, такі траурні заголовки. Вони відчували, що загинула ніби рідна людина. Якщо озирнутися по залу, так, окрім цієї експозиції, можемо бачити різні експонати, це і фотографії, це і витяги документів, наприклад, і якісь речі. Що тут зібрано? Наприклад, на цьому стенді ми бачимо фото Х'ю Купер, голова американської консультації. Саме вони займалися консультуванням проєкту Дніпровської гідроелектростанції. А оце Ігор Олександров, саме йому приписують проєкт Дніпровської гідроелектростанції, розробку його. Хоча багато наработок у нього від проєктів минулих років, ще часів Російської імперії, було взято, і в тому числі, знову ж таки, від іноземних консультацій. І його проєкт описаний в цих книгах.
А якщо, наприклад, згадати ще одну недавню подію, так, власне, в минулому році, в червні 2023 році, коли окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію, зсередини так само був підрив. Тут можемо провести паралелі, що це такий само відбувся прорив і підрив, як колись з Дніпровською ГЕС? Ну, звичайно, паралелі. Є єдиний от нюанс. Я казав про те, що в зоні затоплення після підриву Дніпровської ГЕС ніхто не жив. А от в зоні затоплення після підриву Каховської ГЕС жила величезна кількість людей, як на правому, так і на лівому берегах. І якщо по правому берегу все більш-менш зрозуміло, то лівий і досі перебуває під окупацією, і сума збитків, кількість жертв людей на лівому березі досі невідома, і вона буде встановлюватися ще певний час. По-перше, ну, скажімо так, різниця за висотою в 3,5 рази підпору води і загальною висотою греблі. Якщо Дніпровська ГЕС 60 метрів, то Каховська ГЕС 17 метрів. І відповідно для неї використовувалась інша конструкція. Дніпровська ГЕС одночасно є і гравітаційною, і контрфорсною, з оцими биками, які ми бачимо, вони виконують роль контрфорсів, і арковою. Тобто вона єдина в Україні, яка, значить, має з підпірної сторони форму арки, і за цей рахунок, ну, є більш міцнішою з точки зору утримання товщі води і утримання при необхідності паводків або там примусового водозбросу з верхнього рівню. Щодо Каховської ГЕС, то вона має пустотілу конструкцію з метою економії коштів в звичайному режимі експлуатації без надзвичайних ситуацій. Звісно, це цілком надійно, ну, але це ж і надає додаткові можливості, надало додаткову можливість, значить, підірвати греблю зсередини. Але, наприклад, підрив Каховської ГЕС – це більше схоже на підриви Дніпровської в часи Другої світової війни, ніж те, що ми зараз бачимо зовні, як атакують Дніпровську. Звичайно. На сьогоднішній день атаки, ну, переважно по електричному обладнанню ідуть і по, ну, власне, об'єкту генерації. Намагаються вивести агрегати. Якщо мова про греблю, ну, ви ж бачите, що гребля стоїть. Там є деякі руйнування, але вони не критичні з точки зору утримання води. Руйнування критичні з точки зору генерації, так? Але не критичні з точки зору, ну, притримання води на тому рівні, який потрібний. Тому ми зараз не бачимо от якихось розливів, там, якихось потопів. І знову ж таки, якщо говорити про зовнішній вплив, гребля – це, ну, доволі потужна така бетонна споруда. І її зруйнувати зовнішніми факторами, я думаю, що можливо. Але це доволі довгий процес, і який вимагає величезної кількості ракет. Мені невідома кількість ракет у нашого ворога.
Зараз ми бачимо, що там один розбитий вщент бик, але це частина конструкції, яка підтримує ворота греблі і підкранові шляхи. От, тобто навіть зараз не можна казати, що самому тілу греблі нанесені якісь пошкодження, які там несумісні з є небезпечними або несумісні з подальшою експлуатацією. А якщо, наприклад, той сценарій, який окупант здійснює зараз, те, що ми бачимо, що він ззовні намагається бити про греблі. Треба розділити на окремі складові частини. Тобто є сама гідроелектростанція, яка складається з доволі легкої будівлі панельної і каркасної з стіновими панелями, і обладнання. Тобто найцінніше – це обладнання, електрика, електроніка, системи керування, що також могло бути знищено. І, власне, це складає гідроелектростанцію. А гребля, відповідно, це як така підоснова для гідроелектростанції. Вона може прослужити вічно. Тут я не побоюсь цього слова. Звісно, якщо не буде масованих ударів, цілеспрямованих з застосуванням як конвекційних, як кажуть, конвекційної зброї, так, скажімо, тактичних ядерних зарядів. Тут важко зараз щось сказати про наслідки. Якщо будуть ракети летіти зовні, вони ж навіть випадково, тобто спеціально, вони навіть не попадуть в точку, яка з'єднує поверхню греблі за короткою відстанню з тією ж стінкою транспортної галереї. Тобто найменш міцну точку, скажімо. І відповідно за рахунок щільності, за рахунок твердості бетону, ракета, звісно, вибухне, але вона може, так скажімо, відскочити від поверхні бетону, як від тіла греблі, як масивної конструкції. Що стосується логістичної частини, то наразі «Укргідроенерго» замовило проєкт та експертні висновки щодо руйнувань для того, щоб після розроблення дефектного акту могли відпрацювати саме проєктну документацію, розробити її і одразу розпочати відновлення. Тож, вже отримані попередні висновки проєктантів, вже отримані попередні висновки підрядних організацій, що треба робити. І я думаю, що найближчими місяцями почнеться процес як демонтажу зруйнованої частини, так і безпосередньо відновлення. Поки не можемо забігати наперед, говорити про якісь строки, але ми розуміємо важливість та зацікавленість мешканців міста Запоріжжя саме в логістики з лівого на правий берег і навпаки. Саме тому це буде точно пріоритетною діяльністю всієї команди, яка знаходиться і на території Запорізької області, і ті, хто буде працювати над цим проєктом в Києві. Що стосується енергетичної частини безпосередньо, то тут ситуація складніша, тому що буквально на минулому тижні ми відвідували Дніпрогес, ми бачимо, що наразі продовжується розбір завалів, які спричинені ракетним ударом ворога по Дніпрогес. Найбільше постраждала Дніпрогес-2, також постраждала Дніпрогес-1, тож наразі навіть не можна попередньо говорити, коли буде відновлена робота, тому що після двох прямих влучань в Дніпрогес-2 ще продовжується розбір завалів. Це надскладно, тому працюють і рятувальники, і працівники Дніпрогес, і велика кількість спеціалістів лише над розбіром завалів. Після того, як будуть розібрані завали, буде продовжена робота над дефектним актом, над дефектовкою кожної машини, і лише після цього ми зможемо говорити про якісь орієнтовні терміни відновлення роботи. Але також всі ми маємо розуміти, що сьогодні ми можемо говорити про відновлення роботи лише у випадку
безпековою ситуацією. Сьогодні постійно на повітряні тривоги, звичайно, вся робота зупиняється, тому що Дніпрогес продовжує залишатися одною з мішенью ворога. Тож спочатку ми маємо знайти спосіб, як захистити. Пріоритетний захист – це ПВО, і це сьогодні на порядку денному. І тому наступним кроком буде безпосередньо відновлення енергетичної частини. Запорізький регіон живиться сьогодні за рахунок єдиних енергетичних систем України. І, звичайно, наші енергетики дивляться на баланс в цілому по державі. І, отже, для Запоріжжя є своя квота. На сьогодні запоріжці не страждають від погодинного відключення світла. Але ж ми маємо розуміти, що, наприклад, на минулому тижні були обмеження введення на території Запорізької області, але ж вони стосувалися суто промисловості. І такі обмеження будуть вводитись, я думаю, що частіше, через те, що попереду в нас літній сезон. Ми маємо розуміти, що всі будуть вмикати більше електрообладнання для охолодження, і отже навантаження буде більше, тож обмеження також будуть більшими. Тож вже другий тиждень поспіль ми проводимо енергетичний штаб і, вивчаючи приклад, на жаль, поганий приклад Харкова, як вони жили в повному блекауті, так сьогодні і ми дивимося, як ми будемо жити, не дай Боже, така ситуація буде складатися і на території Запорізької області. Ми маємо розуміти, як буде функціонувати критична інфраструктура, як буде поставлятись вода, як буде забезпечуватись функціонування безпосередньо медичної сфери, соціальної сфери, що буде з адміністративними послугами і будівлями. Тож сьогодні в цій парадигмі ми рухаємося з боку держави. Також ми сьогодні починаємо аналізувати, як будуть жити мешканці, цивільні особи на території Запорізької області. Як буде функціонувати більш ніж 400 пунктів незламності. І це також пріоритетна є задача. Також ми маємо розуміти, як ми будемо турбуватися про ті соціально незахищені верстви населення та маломобільні групи, яких сьогодні тисячі перебувають в себе вдома і за якими дивляться соціальні працівники. Але з іншого боку, ми також хочемо звернутися і до всіх мешканців Запоріжжя та Запорізької області. Всі мають подумати, яким чином вони будуть проходити ті дні або години без електроенергії. Ми все з вами проходили вже рік тому, але ми швидко про це забуваємо. Тож сьогодні ми вчергове маємо подумати про запас води, про способи електроживлення, про батареї, про повербанки, про все це ми вчергово маємо подумати і підготуватись. Я сподіваюся, що це не знадобиться, але ми точно маємо бути готові.